Усім привіт! Вітаю вас на каналі «Літопис незламності». Я Іра Ворожбит, і в цьому відео розповім, як вихідцю із бідної української сім'ї вдалося посісти одну з найвищих посад в Московії. Яким чином Прокопович, причетний до перейменування держави на Російську імперію? Та чи можна його вважати зрадником? Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайку. А якщо ви маєте більше можливостей, то підтримайте «Літопис незламності» за допомогою сервісу «Buy me a coffee». Це допоможе нам робити більше якісного відео для вас. Єлисей Прокопович народився в сім'ї збіднілого київського крамаря у кінці 17 століття. Рано втратив обох батьків, а тому потрапив під опіку свого дядька Феофана Прокоповича, ректора Києво-Могилянського колегіуму. Єлизар Прокопович був одним із найкращих учнів Могилянки. Після її завершення вирішив трошки розвіятися і продовжити освіту на Заході. Потрапити на навчання за кордон для православного українця було дещо проблематично. Тому наш Єлизар приймає греко-католицтво і вступає до Володимир-Волинського колегіуму і постригається у ченці. Будучи дуже здібною людиною, він привернув увагу одного з єпископів, який і направив Єлизара на навчання до папської грецької колегії святого Афанасія в Римі, в якій готували богословів для поширення католицизму на територіях, де проживали православні. У Римі Єлисей вивчив католицьке богослов'я, знову змінив віру на католицьку, познайомився з творами філософів та науковців, а потім відправився Францією, Швейцарією, Німеччиною, де знову ж таки вивчав релігійні ідеї. Сподіваюся, йому було цікаво. Через декілька років подорожей Єлизар повернувся знову до України, пройшов через спеціальне церковне покарання і знову став православним. Його дядько на той час вже сконав, тому Прокопович прийняв чернечий постриг під ім'ям Феофан в пам'ять про свого дядька. Так Єлизар став Феофаном Прокоповичем. Заради справедливості треба сказати, що змінювати віру як і рукавички було поширеною практикою серед православних студентів в тогочасній Україні. Це стало можливим завдяки відкритості київської митрополії, на відміну від московської, де подібне категорично заборонялося. Про відкриті зв'язки із Заходом свідчить велика кількість католицьких та греко-католицьких орденів та монастирів на території України. Тому досить часто наші священники були значно освіченішими, ніж в дрімучій Московщині. Вони були в курсі тодішніх європейських філософських трендів, а це значить, що українці здавна були інтегровані в Європу. Прокоповичу вдалося побудувати вражаючу кар'єру в топовому навчальному закладі України 18 століття. Він викладав риторику, піетику, це теорія поезії, філософію, фізику і навіть математику у Києво-Могилянській академії. Окрім викладання, Феофан писав численні філософські та богословські твори. Саме він був автором історичної драми «Володимир», яку присвятив Іванові Мазепі. Прокопович був яскравим представником українського просвітництва, висміював забобони і невігластво, а також закликав людей покладатися на власний розум. Ми теж закликаємо вас підтримати наших захисників. Їм важлива будь-яка допомога. Тому донатьте якомога активніше. Актуальний збір для Сил оборони України ви знайдете в описі під цим відео. Прокопович не завжди підтримував Мазепу, тому засудив антимосковське повстання гетьмана. Це сподобалось російському цареві Петру І, який взяв Прокоповича з собою в один із походів.
Феофан тоді пошкодував про драму, присвячену Мазепі. На ходу перевзувся і написав для Петра І промову, у якій йшлося про Полтавську битву. І, звичайно ж, прославлялася геніальність Петра. Безсумнівно, від такого тексту Петр І потік і призначив Прокоповича ректором Києво-Могилянської академії. Перспектива кар'єрного зросту була захмарною. Перед українським інтелектуалом були відкриті всі двері. Усі московські двері, звісно. Невдовзі Петр І вирішив провести реформи, аби наблизити болота до розвинених країн Європи. Почалася оця вся дікуха з обрізанням російським боярам боріт. Коли Петр зрозумів, що сам ці реформи не вивезе, і народ його вже почав вважати антихристом, то влаштував кастинг на креативного менеджера своїх реформ. Звичайно ж, лояльний до царя Прокопович порвав усіх своїх конкурентів і опинився в Санкт-Петербурзі в статусі найближчого радника царя. І одразу ж отримав бонус плюс. Його призначили єпископом Псковським з центром у Петербурзі. У Петра Пригорало, що Московію тоді в світі сприймали східною азійською державою, який далеко до цивілізованих країн. Тож амбітний цар прагнув сидіти з європейськими володарями за одним столом. А для цього потрібно було показати, що Московія має давню історію, традицію, а особливо стосунок до Європи. Ідея Прокоповича полягала в тому, що Московія є наступницею Візантійської імперії, апелюючи до того факту, що донька візантійського імператора Софія Палеолог була дружиною московського князя Івана III та бабусею Івана IV Грізного. Але вся ця теорія була шита білими нитками. Самі лише династичні зв'язки не дають права 100% узаконити таку концепцію. Попри це, Петру така ідея подобалася. Сроки горіли, адже цар проголосив себе імператором, а відтак його держава стала імперією, тому терміново треба був ребрендінг. Оскільки дедлайни були близько, Прокопович вирішив не паритися і згадав, що у своєму творі «Володимир» він вживав назву за грецьким зразком – Росія. Щоправда, тоді йшлося про руські, тобто українські землі Київської митрополії, звісно, без Москви. Так виникла Російська імперія, а Феофан Прокопович закріпив свій авторитет її головного ідеолога. І він зробив усе, аби влада російських монархів стала абсолютною, тобто ніким і нічим не обмеженою. Звісно, що й до Петра царі себе вільно почували, але існувала опозиція бояр та московського патріарха. От саме Прокопович зробив, щоб ніякої опозиції в Росії не існувало. Походу назавжди. То чи був Прокопович зрадником? З першого погляду може здатися, що так. При цьому варто враховувати реалії життя 18 століття та умови, в яких перебувала Україна в той час. Феофан був одним із тих українців, яких московський цар переманив до столиці. У державі йшли реформи, які обіцяли славу, кар'єру та можливість креативити. Прокопович втілював свої ідеї і будував імперію, як вважав сам за потрібне. Так Україна стала кузнею кадрів для російського двору. Але й на Росії Феофана Прокоповича не возвеличують. Перш за все за те, що він був українцем за походженням. Так, будучи радником царя, Феофан нажив багато ворогів серед бояр та московських богословів. Не в останню чергу через високий рівень освіти та передові погляди. Талановитим людям заздрять часто.
Після смерті Петра Прокопович зазнав переслідувань з боку хейтерів імператора. До кінця свого життя Феофан влаштовував розбірки і намагався справитися з хитросплетінням інтриг, які плелися навколо нього. Ідеї Прокоповича ж пережили його і продовжували розвиватися. Так наступники Петра пішли далі і вирішили, що потрібно повністю переписати історію, а не просто керуватися теорією Прокоповича про правонаступництво. Ретельно за цю справу взялася вже Катерина ІІ, яка для цього створила навіть спеціальну комісію, головною метою якої був пошук обґрунтування законності привласнення Московією історичної спадщини Русі і створення нової Російської імперії. Звісно, Феофан Прокопович не був безгрішною людиною, як і ми всі. Він мав власні амбіції щодо своєї кар'єри. Інколи, аби не втратити свого високого становища, догоджав російському монархові. Але поряд з цим він був яскравим представником українського просвітництва, письменником, церковним і політичним діячем початку XVIII століття. Друзі, а яке ваше ставлення до Феофана Прокоповича? Напишіть про це нам в коментарях, і ми з вами подискутуємо.